Він любив любити. Ці слова найяскравіше характеризують Сергія Козиря. Любив родину, любив друзів, любив батьківщину. За неї військовослужбовець віддав найцінніше – життя. Пішов героєм, врятувавши від смерті бойових товаришів. Це сталося 29 квітня в районі Пісків. На честь героя на його рідному будинку в Жовтневому районі відкрито меморіальну дошку. Погиб ровно на 30-й сутки прибування. Це була случайна міна, яка залетіла в окоп. Так как ребята мне рассказывали, прикрыл с собой еще двоих своих сослуживцев. Он увидел ее первой, прыгнул на них. Хлопцы выжили, двое тяжело раненых, но они живы. Дружина Сергія згадує, чоловік міг відмовитися від участі в АТО, але зваживши все, зробив свій свідомий чоловічий вибір. Він мог не йти, у нас маленький ребенок, і нам могли дати бронь. Да? Но он сказал: Наташа, я пойду, потому что если не мы, то кто? Ну, для него лично выбора не было. Он настаивал на том, чтобы идти. Я, конечно, как женщина, как мать, просила, уговаривала. Ну, он сказал, я иду. Иду, потому что надо идти. Позиція була однозначна в нього. Треба їхати і боронити. Бо, каже, в мене тут діти, країна. Однозначна була позиція такого. Вагань не було жодного вагання. Служив боєць-командиром бойової машини, був старшим сержантом механізованого відділення 3-го механізованого взводу 9-ї роти. Сергію Козирю довелося опинитися в одній з найгарячіших точок протистояння. Ми місті служили в поселку Пєскі. Він хорошо нес свою службу, він був приміром для нас. Він залишиться героєм навсегда для нас і для всіх ребят. Ніхто не думав, що він попаде в таку гарячу точку. Але зараз там все кругом горить. І добре, що цього немає тут, що хлопці змогли зупинити це все. Зупинити ціною життя. Сергія не стало майже півроку тому, але він і досі живий. У серцях рідних, близьких, друзів. Вони закликають пам'ятати про усіх героїв, котрі віддали найдорожче за свободу кожного з нас. Там, де забувають, там закінчується все, там росте бур'ян. А там, де пам'ятають, там живуть.